Вітаю вас у прямому ефірі на каналі ТВ4. Сьогодні гість нашої студії – народний депутат України, голова Тернопільської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Василь Деревляний. Доброго вечора, Василь Тимофійовичу. Наш прямий ефір триватиме 30 хвилин, і в другій його частині приєднатися до нашої розмови зможете і ви, шановні телеглядачі. Телефон студії незмінний 43 39 00, буде це за хвилин 15. Ну, а ми, власне, починаємо. Василю Тимофійовичу, в Україні триває акція протесту «Вставай, Україну». Розкажіть докладніше про її мету і перебіг. Добрий вечір, шановні жителі Тернопільської області. Сьогодні я прийшов в цю студію до прямого ефіру, тому що, ви знаєте, самого ранку, ще, напевно, за часів незалежності такого в Тернопільській області не було. Мені здавалося, що повернувся НКВД-ський режим 39-го року. Обласна адміністрація в особі першого його заступника Головача подала позовну заяву до окружного адміністративного суду про заборону проведення нашої акції «Вставай, Україно». Ви знаєте, ми, як законопослушні політичні сили, партія «Батьківщина», «Свобода» і «Удар», завчасно подали міському голові міста Тернополя повідомлення про те, що ми проводимо акцію «Вставай, Україну», яка складається з двох частин – це пішої ходи і віче. Згідно Конституції, де чітко написано, що завчасно подається така заявка. Я хочу сказати, що партія «Батьківщина» дуже багато проводила пікетувань. І деякі пікетування ми повідомляли місцеві органи влади за один день. І нам абсолютно ніхто не відмовляв. А тут постало питання взагалі відмінити акцію. Тобто що, відбувся, так і написано в заяві? В позовній заяві так і пишеться. Заборонити Тернопільській обласній організації «Батьківщина», «Свобода» і «Удар» проводити 29 числа цю акцію. Але і відбулося судове засідання, десь декілька годин воно завершилося. Суд частково задовольнив їхню позовну заяву, прийняв рішення про те, що в цей день не пікетувати СБУ, прокуратуру, міліцію і обласну адміністрацію. Знаєте, ну, подив, чи там розумних людей немає в адміністрації, чи як, на ці пікетування подається окрема заявка. Тобто ви її не збиралися? А ми і не збиралися пікетувати будь-яку державну установу. Тим більше, що це вже є після робочого дня. Тобто там уже нікого немає. Але я не знаю, звідки такий от переляк представників адміністрації. Напевно, в ближчий час все ж таки режим Януковича піде у відставку, тому що переляк дуже і дуже серйозний. І через те ми спільно разом, партія «Батьківщина», партія «Свобода» і партія «Удар», запрошуємо всіх жителів Тернопільської області приєднатися до цієї акції, яка відбудеться 29 березня. Вона розпочнеться, збір учасників акції на проспекті Степана Бандери біля символічної могили воїнам УПА на Східному масиві. Ось, піший буде похід проспектом Бандери, вулицю Руською, вулицю Листопадовою, далі Грушевського, і віче відбудеться о 17-й годині на площі біля пам'ятника Степану Бандері. Ви знаєте, іншого маршруту доходу до площі, де стоїть пам'ятник Бандери, немає. Тому що біля пологового будинку йти не можна. Тому що, не дай Бог, скоро це не можна. І ви знаєте, що навіть органи влади хотіли зневажити і цим, що настрашилися, що колона буде йти біля прокуратури, біля цього. Так, ми будемо йти, ми подали заявку, ми сказали, хто є відповідальними за цю акцію, ми беремо на себе відповідальність. До речі, перед тим 2 дні ми з обласним керівництвом міліції все погодили.
погодили, щоб виставили вони своїх працівників для громадського порядку. Тільки проїжджою частиною? Так, ні, проїжджою частиною, так. Щоб зробили все, щоб теж вони слідкували за громадським порядком, щоб не було ніяких непорозумінь. В нас теж будуть ті люди, які будуть відповідати. Ось, тобто силовими структурами ми погодили і ніби взялися спільно до роботи, тим більше, що жодного, вони ж знають, ми ж не перший рік в Тернополі акції проводимо, що все буде згідно чинного законодавства і нам самим не потрібно порушувати це законодавство. Але адміністрація настрашилась і видала отакі перли, що, розумієте, ще одне, хотів би зацитувати жителям області, а що за недолугі керівники в нас в адміністрації працюють. Відповідачі, тобто ми, порушили право подачі повідомлення про проведення пікетування встановлених указом Президії Верховної Ради СССР від 28.07.88 року за номером 9306 про порядок організації і проведення зборів, мітингів, вуличних походів і демонстрацій в СССР. Ну, це просто, це жахіття. Це, ви бачите, шановні жителі області, яку ми на сьогоднішній день владу маємо, що вони ще не знають, де вони живуть. Вони ще законами у СССР користуються. Де і наступне. Я теж йшов сюди до вас на студію і попросив, витягнули ми рішення Київського окружного адмінсуду, який Київського апеляційного адміністративного суду, який 16 травня 2012 року, ось, коли міська адміністрація Київська звернулася до нього про заборону акції, яку проводили тоді чорнобильці, і він дозволив цю акцію, спершись на Конституцію України і вказав міській адміністрації привести чинне законодавство і положення про ці заходи до Конституції України. А в Конституції України чітко вказано, що завчасно подати і все. Ось, тобто, і через те ми все це зробили, але не дивлячись навіть на сьогоднішні оці дії обласної адміністрації, ми жодних там пересторог на ніщо не дивилися. Ми далі працюємо в звичному режимі, повідомляємо жителів області, робимо все, щоб жителі районів приїхали до Тернополя. Акція відбудеться, хто б там що не робив. Адміністрація, чи там хтось би їм з Києва підказував, в Тернополі акція «Вставай, Україно» відбудеться. Відбудеться, і хочу сказати, що і в поході, і в Вічі беруть участь керівники парламентських фракцій, це Арсеній Яценюк, Олег Тягнебок і Віталій Кличко, і вони очолять колону, вони будуть виступати на мітингу, буде виступати на мітингу інші народні депутати, тобто все це відбудеться. І через те, шановні жителі області, якщо хтось десь, від когось ви отримали інформацію, що є акція заборонена, не вірте цьому. Акція відбудеться, не дивлячись на абсолютно ніщо. Хто б там що не робив. Абсолютно в законному руслі заборонена. З самого початку ми працювали в законному руслі згідно чинного законодавства України і Конституції. І наступне. На сьогоднішній день суд, є закони України, де не можна просто так блокувати оці державні заклади. І сьогодні це є закон, який забороняє це робити. Але суд собі дозволяє в черговий раз по якихось там листочках, папірцях ще раз виносити рішення. Ті рішення, яких ми взагалі не хотіли робити. І через те, я думаю, що вони вже і самі визнали, що такого абсолютно не було. Що ніхто і не збирався цього робити. Ну, але треба якусь оцю недолугість обласної адміністрації треба було закрити. Але
Хочу наголосити і, користуючись, що я тут у студії, звернутися до силових структур, до всіх. Тому що мені стало відомо, що обласна адміністрація планує ті чи інші провокації, як до наших лідерів, так і до учасників цього походу і віче. І через те я, як народний депутат, звертаюся сьогодні в прямому ефірі до трьох керівників силових структур, до прокурора області, начальника СБУ і начальника міліції вжити заходів по недопущенню оцих провокацій, яких на сьогоднішній день задумала вчинити обласна адміністрація. Якщо ви не будете цього робити, нам прийдеться оцю відсіч давати оцим провокаторам і зробити все, щоб громадський порядок жителів області, про який вони дуже аж сильно піклуються, щоб не був порушений. Зрозуміло, навіщо, скажімо так, ви все це робите? Яка мета все-таки акції протесту «Вставай, Україна»? Мета акції – це сьогодні розпочати і підняти жителів області на боротьбу області і цілої України, адже ми знаємо, що 18 травня завершальна акція відбудеться в місті Києві, в столиці нашої батьківщини. По-перше, це усунення недіючого режиму Януковича. На сьогоднішній день я вважаю, що немає жодної верстви населення, жодної соціальної групи, яка б не була ображена цим антиукраїнським, антинародним режимом Януковича. Чи це пенсіонери, чи це вчителі, чи це лікарі, чи це підприємці, ну будь-хто, навіть ті державні службовці, які ще сьогодні десь трималися в тих чи інших органах влади в Тернополі, їх вже сьогодні звільняють, бо сьогодні з Києва приїжджають київські, бо в Київ заїжджають донецькі, а тернопільським нема куди діватися. І я вважаю, що сьогодні і те ж саме молодь, студенти, бо йде, стоїть питання завтрашнього дня, щоб перестати за кордон їхати на заробітки, щоб тут ми будували ту українську державу, за яку вмирало багато поколінь, колись і зброєю навіть в руках, тому що хотіли, щоб в першу чергу українці були повноправними своїми господарями на своїй землі. Наступне – це звільнення політв'язнів Юлії Володимирівни Тимошенко, Луценка, це звільнення інших людей, які є невинно засуджені, адже сьогодні Україною котиться багато акцій протесту проти того, по цьому суддівському свавіллю, де людей судять просто невинних, і багато-багато інших. Тобто сьогодні теж стоїть ті питання, про які ми говорили, йшовши на вибори, відміна пенсійної реформи, податкового кодексу, прийняття тих законів, щоб кожен українець відчувався захищеним, щоб і працювалося, щоб не було оцього свавілля, яке на сьогоднішній день чинить антиукраїнський режим Януковича. Підняти народ, ви кажете. Чи готовий піднятися сам народ, на ваш погляд? Закликати можна, багато акцій протесту відбувається, але, скажімо, дієвість їх? Ви знаєте, от сьогодні ми відчуваємо по області, що дуже багато... Сьогодні я зайшов в офіс Тернопільської районної організації партії «Батьківщина» і застав там дуже таку старшу людину з Тернопільського району, який приїхав сюди з внучкою, тому що він вдома сам не може їздити нікуди, з внучкою, внучка супроводжує. І він сказав: ви знаєте, я приїхав, щоб прийти сюди на акцію. Що вам сказати, що я прийду? Бо вже давно, каже, пора. І те ж саме сьогодні ми зорганізовуємо виїзд з районів області в обласний центр. Хто має таке бажання приїхати, звертайтеся до наших політичних сил, там транспорт є. Є дуже багато бажаючих. І ви розумієте, сьогодні, коли ми проводимо зустрічі, прийоми громадян, більша частина, десь 80%, говорить: беріть вже щось робіть. Адже сьогодні, так, сьогодні ми все зробили, щоб зберегти оту єдність, коли ми прийшли в парламент, наших три політичних сили, об'єднана опозиція «Батьківщина», партія «Свобода» і «Удар», сьогодні спільно разом в парламенті ми тримаємо спільну позицію в боротьбі з цим режимом. Однозначно, сьогодні вже цей режим і не аж так вольготно себе чує, як раніше у парламенті, уже немає
цієї самодозволеності вже припинено оце голосування один за десятьох. Уже розбито міф, що вони мають більшість, а вони не можуть жодного рішення прийняти. І оцю єдність нам треба трьох політичних сил і тих сил політичних, які ходять об'єднану опозицію «Батьківщина», зберегти і спільно разом і провести оці акції «Вставай, Україну». Я хочу сказати, що сьогодні в Тернополі 29-го будуть всі три керівники фракції в парламенті – Яценюк, Тягнибок і Кличко. І я вважаю, що і в подальшому 28-го буде в Франківську відбуватися, 30-го в Чернівцях. Вони кругом будуть їздити трьох. І коли отака єдність є серед політиків, і люди до того десь підтягуються і підтримують, і спільно разом будуть виходити на акції спротиву. Адже сьогодні, якщо ми сьогодні не повстанемо, завтра уже не буде що робити. Ви бачите, якими швидкими темпами режим Януковича і сім'я узурповує повністю все. Ви бачите, як сьогодні голови райдержадміністрації в особовому порядку, в одному особовому порядку роздають сотні гектарів землі, які виведені за межі населених пунктів. Тобто вони абсолютно на ніщо не дивляться. Просто забирають в українців повністю все. І через те вставати треба обов'язково до боротьби і приєднуватися до акції «Вставай, Україну» уже сьогодні, бо завтра буде пізно. Я нагадаю нашим телеглядачам, час необлаганний, і вони вже можуть приєднуватися до нашої розмови. Отож, якщо є запитання, телефонуйте 43-39-00. Залишилось зовсім мало часу до завершення програми, а ми, власне, продовжуємо. Ви кажете про єдність на загальноукраїнському рівні політичних лідерів. На місцевому рівні ця, наприклад, на Тернопільщині, ця єдність також є? Однозначно. Перше, що ми спільно разом домовились про акцію, ми спільно разом подали листа, ми спільно разом сьогодні ведемо підготовку до акції, ми спільно разом організовуємо людей по районах, спільно разом будуть наші партійці трьох політичних сил їхати з районів. Тобто на сьогоднішній день є спільна позиція наших трьох політичних партій і інших партій по проведенню акції, по боротьбі з антинародним режимом Януковича. Під час акції партію «Батьківщина» представляє Арсеній Яценюк. Яке ставлення лідера вашої партії Юлії Тимошенко до цього? Ну, ви знаєте, що лідер нашої політичної партії з приконом режиму Януковича до влади запроторений до тюрми. Сьогодні Юлія Володимирівна перебуває в тюрмі. Цей режим робить все, щоб знищити нашого лідера Луценка. Ось. І через те, коли наш лідер знаходиться в тюрмі, однозначно, що Арсеній Яценюк є лідером фракції «Батьківщина» у парламенті, і він однозначно виконує цю роботу. Хочу сказати, що вже це раніше, давніше збиралися всі політичні партії, які входять в об'єднані «Батьківщина», які одностайно висловили свою підтримку нашому лідеру Юлії Володимирівні Тимошенко, яка би мала балотуватися на пост президента на цих 15-му році президентських виборах. Але ми вважаємо, що нам не потрібно чекати до 15-го року. Нам треба піднятися на боротьбу, щоб Україна не була повністю розкрадена, знищена, ось, і щоб не встановлена була диктатура режиму Януковича, нам потрібно вже сьогодні встати до боротьби, вже в цьому році змінити цей антинародний режим і провести не тільки президентські вибори, але й вибори до парламенту, інші вибори, чесно, згідно букви закону, не так, як раніше воно відбувалося. А що стосується нашого лідера Юлії Володимирівни Тимошенко, я хочу сказати, що 22 числа мав в Харкові відбутися чергове засідання суду, яке не відбулося. Суддя запізнився на 20 хвилин, прийшовши, переніс слухання на 12 квітня. Народних депутатів там було облито всякими гадостями. Ви розумієте, міліція взагалі не зреагувала, аж коли десь
десь Арсеній Петрович зателефонував Верховну Раду до керівництва, аж десь тоді почали щось робити. Тобто ось таке ставлення в Харкові до народних депутатів і до букви закону, і дехтось каже, що вони мають якусь недоторканність. Ви бачите, яка недоторканність для тих, хто бореться з режимом Януковича. До Юлії Володимирівни доступ є обмежений, вона далі знаходиться в лікарні, але сьогодні, не дивлячись на те, під стіни лікарні приїжджають партійці з багатьох областей, в тому числі із Тернопільської області, коли випадає наша черга. Тобто ми весь час підтримуємо нашого лідера і будемо боротися, допоки її не звільнимо, і будемо боротися, допоки наш лідер Юлія Володимирівна стане президентом України. У нас є глядач на зв'язку. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Я послухала пана Дерев'яну. Я згідна, звичайно, зараз такий стан в країні і в нас, зокрема, в області, що терпіти те не можна і треба щось робити. Але в мене особисто питання до пана Дерев'яну. Скажіть, будь ласка, ви є народним депутатом не першого скликання. Що особисто ви зробили для кожного тернополянина, для того, щоб нам, власне, в нашому місті стало краще жити? Не Юля Тимошенко, не хтось будь інший, а ви, як представник від нас. Дякуємо, ми зрозуміли. Ну, дякую за запитання. Ні. Ну, однозначно, за три скликання. Просто, напевно, трошки пані не слідкувала, що зробив особисто я і наша політична команда, і для кожного району, як в галузі медицини, сільського господарства і багато-багато інших речей. Тобто цього все зроблено дуже і дуже багато, і через те ми ніколи, ну, по медицині, по завезенню апаратури, машин, це тільки апаратури на 15 мільйонів особисто мною було заведено. Навіть було звернення до прокуратури, чому уряд Юлії Володимирівни виділив для області 24 машини, а отримали 45. Це я все робив для того, щоб це робилося. Наступне, що стосується міста Тернополя, то я хочу сказати, були гуртожитки біля там на ХБК 15, де урядом, і я все робив, і приїжджали чиновники з міської ради, щоб ці кошти було виділено. Я теж зробив, що для була закуп, завезена сортувальна лінія сміттєва, за яку заплатив уряд тоді 15 мільйонів, і яка заржавіла і вже десь пропала. Тобто багато-багато різних речей. Однозначно, що я не є з тих, щоб на кожному кроці ставати і там хвалитися, що зробив. Але ми постійно, і це звітуємо, пишемо в нашій партійній газеті. Якщо, прошу пані, є така потреба, я би попросив, запишіть, будь ласка, наш телефон 52-24-19, зателефонуйте до нашого офісу, дайте свою адресу, і я детальний за всі роки звіт ми відішлемо вам, щоб ви знали, що Дерев'яна і наша політична команда зробила для області, скільки людей захистила, ось, і багато-багато іншого. Добре, а давайте тепер з останніх напрацювань як народного депутата. От зараз, як ви кажете, єдина опозиція. Знаєте як, добре бути єдиним, коли акції протесту, коли пікетувати, коли трибуну блокувати, а коли приймати закони, це єдність теж є? Однозначно. Законопроекти погоджуються, які вносяться, наприклад, там представником чи Свободи, чи Удару, чи Батьківщини? Абсолютно. Є міжфракційні відносини, де, відповідно, погоджуються всі. В нас є експертні ради, де всі ці речі погоджуються. Тобто, в нас немає наступне. Є важливі постанови, закони, де підписуються виключно керівниками фракції, Яценюком, Тягнебоком і Кличком. Тобто однозначно, що ми спільно в парламенті теж і на законодавчому полі всі разом і працюємо, і так і далі буде. От депутатський запит щодо освіти Тернопільщини поданий. Ну, однозначно, мною, Володимиром Бойком і Апостолом. Річ у тім, що на сьогоднішній день чинний режим не може виплачувати всі ці надбавки вчителям.
згідно чинного законодавства, і почав їх скорочувати, почав від вчителів відправляти вимушені відпустки, і через те ми зробили до Азарова запит, який був зачитаний в Верховній Раді, про те, щоб це порушення Конституції, і щоб уряд не робив цих речей, а згідно чинного законодавства виплачував вчителям і зробив все, щоб вчителі не були ображені. Тобто, однозначно, що ми наступне, ви пам'ятаєте, перше нас звернення було, коли ми прийшли до нового скликання знову втрьох, Деревляного, Бойка і Апостола. Це виплата заборгованості вчителям. Тому що була заборгованість, як тоді нам прокуратура і всі звітували, і скоріше старалися вчителям виплатити, щоб десь хтось не отримав, адже це порушення. Тобто це є теж робота. І я хочу сказати однозначно, ми стоїмо на допомозі будь-кому в області, хто до нас звертається. Сьогодні актуальним є питання розкрадання земель за межами населених пунктів. Сьогодні знову ми ведемо цю боротьбу з цими, от в Монастирському районі голова райдержадміністрації роздав понад 200 гектарів цих земель. Родичам, близьким це втручання нас дало можливість відмінити всі ці звернення, і ці землі залишилися в цих населених пунктах. У нас 4 хвилини до завершення, ще так багато хочеться обговорити. Глядачу, будь ласка, слово. Говоріть, будь ласка, добрий вечір. Алло. Говоріть, будь ласка, швидше. Добрий вечір, Василь Тимофійович. Добрий вечір. Хочу задати питання особисто в лиці опозиції вам, починаючи з 1991 року по 2013 рік незалежності України, ми стали, на жаль, не краще жити, а все гірше і гірше. Не знаю, де знаходяться ваші районні представництва ВО «Батьківщина», але в селах люди не на грані бідності, а бідні. На грані виживання. Можливо, ви цього, я вбачаюсь, не перебувайте. Можливо, ви цього не знаєте. Вибачте, але в нас час дуже дорогий, тому формулюйте запитання. Поясніть, будь ласка, своїми параметрами, своїми позиціями, своїми гаслами, яка роль підняття народу в подальшій боротьбі вашій? Дякую. Я хочу сказати, що якщо ми не збережемо українського села, не буде української нації. І я би хотів сказати так, я в боротьбі з 89-го року, з членом Української Гельсінської спілки. Я хочу сказати, що мною особисто і нашою політичною командою, і особисто Юлією Володимирівною, тодішнім прем'єром, було запропоновано такі речі. Формування бюджету села. Тобто село, сільська рада формує бюджет, скільки коштів потрібно і подає вище. Наступне. Я думаю, що якщо цікавитесь політикою, ви чули, скільки було моїх депутатських звернень і виступів у Верховній Раді і запитів по недопущенню закриття дитячих садочків, шкіл, лікарень, ФАПів, амбулаторій, відділень зв'язку і інших установ на селі. Тобто на сьогоднішній день ми робимо все, щоб село українське зберегти. Наступне, уряд Юлії Володимирівни розробив програму «Здоров'я нації», де в кожному, де є ФАБ, амбулаторія, мало наповнюватись новітнім обладнанням, мали створюватися обслуговуючі сільськогосподарські кооперативи. Теж серйозне питання, з яким ми ведемо сьогодні боротьбу, це ліквідація фермерів і дрібних селян, господарств, де великі латифундисти знищують ці господарства і фермерів, які дають людям роботу. Тобто позиції, до речі, я вам хочу сказати, я до сьогоднішнього дня, як народний депутат трьох скликань, приписаний в селі Білоскірка Тернопільського району. Я знаю, що є таке село, я знаю, в якому воно жахливому стані, що сьогодні село ледве виживає, ось на грані виживання, і через те ми всі разом повинні все зробити, щоб не пропало і в селі, і в містечку, і в обласному центрі теж. Акція протесту «Вставай, Україну» цьому може посприяти? На завершальному етапі це так, коли ми всі піднімемось, усунемо антинародний режим Януковича, до влади приведемо дійсно патріотів, українців, які будуть робити оці реформи, будуть
робити з села оцю побудову дійсно української держави, як раніше планували робити наш лідер Юлія Володимирівна Тимошенко. Я думаю, що всі ми разом зробимо це. Запрошую всіх 29 березня, п'ятницю о 16 годині на акцію в Тернополі «Вставай, Україно!» І разом обов'язково ми переможемо, тому що за нами правда. Я дякую вам за розмову, Василю Тимофійовичу. Нашим глядачам нагадаю, що гостем студії у прямому ефірі каналу «9.4» був народний депутат України, голова Тернопільської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Василь Деревляний. Залишайтесь на каналі «9.4», у нас ще багато цікавого. Дякую, побачу. Будьте здорові.